Єбой, ватрача тичка! Ну тепер. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Лічися, братчику, лічися. Чогось я так потихо лічить здоров'я. Капець, все, вогньовий ніч не видко. Трьох їм забив, а ні одна точка не впала. Ще дві точки, я втікав думі. Ну, ще одну пачку встигну, ще сих встигну забити. Супер ізі. Фух. Ну що, чистований позирачі, минулий епізод кінчились ми були якраз тим, що знайшлись ми були сись Фортрес. І я якраз назбирав 16 ватрацьких тичок, ти навіть мені затрафив тот один череп. Опа, момент. І навіть мені затрафив один череп відер скелетона. Тепер, якби нам треба якось безпечно із цим усім добром утікнути думі. Чи того мені помогли були зілля огнестійкості, котрі я, між іншим, наторгував був у піглінів. Дуже інтересна і хосенна штука. Більше в мене зілля огнестійкості не є, або з ним бити ватраків оказалося просто цукор. Або так, як у мене того більше не є, то треба тепер осторожно буде втікти думі. А я не тямлю, з котрого боку я прибіг. Видав витить. Або йдім поникаємо, що щитуй. Ще один спаунер! Де обіди? Та тут були два спаунери за шором, а я і не знав. Ну, супер. Ну, а тепер буде май тяжка місія із цим, із повними жибами, дубічи якось думі. Не знав, як це буде. Знаєте, що ще інтересно? Я не знайшов був ані одну ладу. Я не знайшов був ані одну ладичку всьому Фортресові, у котрих би було дещо добре. Які, знаєте, не знаю, мінти ковацькі, щось, золота броня на коня. Якісь такі штуки. Я точно знав, що у всяких будовах такі ладички суть. А я, слухайте, ані одну не знайшов. Не знав, чого так. Уже тільки убігав много міста. А із цими треба бути осторожно. І ці великі магма-куби, вони доста сильні. Ти його вбиваш, а таги тут і зелені, знаєте, що ти його вбиваш, з нього вилізають два. Ти їх вбиваш, з тих теж по два вилізають. Айбо, видите, з цих іще паде магма-крем. І з цього магма-крема буде варити зілля огнестійкості саменькому. То дуже класна штука. Все, більш не є. Я не знав, скільки мені треба буде насправді ватрацьких тичок, аби дійти до енда. Видав, мені цих 16 буде доста і на сесе, і на то, аби зварити ще якісь зілля.
Або я не годен той знайти ніякі ніякі ладички. Мені да як унюбідно. Я без поняття де я. Дораз треба буде йти глядати по карті, видки тім домак прийшов. Ха! Я набізюно знав, ож із гаста паде слиза гаста. Або я не знав, на що вона добра. Я з неї ще зілля ніякої не пробував варити. Ну що, та по результатам нашої маленької експедиції у цю прокляту будову назбирались ми 16 ватрачих тичок, недерворчу, пісок душ, магмовий крем та й відер скелетонову голову. Теоретично, можеш казати, що це все успішно було. Тепер би треба якось безпечно вернутися до мі. Гаст. Ще б тямив, з котрого боком прийшов. Ну, теоретично, тут є челена хаща. Я з челеної хащі і заходив, або віддав з того бока, айно. Я тут заходив, я знав, як мені вийти. То треба десь туди. Ну що, в мене є вибор. Це йти глядати тут і ладички, це йти до мі. Я голосую за то, аби йти до мі. Мені доста, яся дуже був. Того всього, що з собою набрав, та мало би ми бути доста, убим організував дома нормальне зільоваріння. Йой-йой-йой-йой. Де ми тут гриби, господичку, я лиш за зілля варю. Лиш за зілля тут і якісь говорю. Так, блоками теж треба. Фух. Все би було дуже некрасно, коби мене дораз... Убиня ще завадив дикун та вербовну у долину туди. Я би такої не пережив, видав. Кампець, така велика фортрес, а не знайшов їм там був нич добренького. Ну, добре, буде брехню упусти, бо в мене 17 ватрацьких тичок. Хе-хей. Та що, йдемо до мі? Думів то десь у того бока. Надіюся, уж дійдемо. Господи, так і сня напудив. Не мав би той синього гриба, і себе була смерть на секунді, я вам кажу. Кампець, ну кілько вас тут є, господичку. Пой, маленький, пой. Десь. Хочеш золота? Маєш якісь перли?
лупина. Тигла? Тися з мене смієш. Всяку дурницю сме наметав, іду гет. Іду гет, ведь тя не полюбиломися. Мій портал. Я знав, де я. Все, фух. Хвала Богу. Не так і далеко було. Так, треба лишити то, що мені не треба. А якоїсь золото обстало, та можеш піти ще з ним потокмитися маленько. Так і вчиню. Ні, ну, біоми у Недерові направду класно вчинені. Воно продумано. Тут, ну, гібо повноцінний біом. Суть якісь ростиння, дрібні, суть великі гриби. Та й знаєте, всі маленькі гриби можеш виростити на великі. Кітісь те не знали, та кажу вам, можеш посадити сякий грибик на сись нілій. Не на сякий, не на недерек, а й епін на сякий нілій. І кістяним порохом може виростити сякий великий гриб. А на ньому і сисі ліани такі ростуть. Ож може з нього мати повністю хосен. О, будемо дораз вадасити. Є, бой. Все такося так зрадував. Тот малий? Йой, токмитися з цими піглінами дуже неблагодарне діло, я вам кажу. І ще ані одна перла мені впала. Ну пак, та ви нормальні, та дай мені перлу з ендермена, ну. Я люблю чорновчак, і це дуже класний блок, із нього строїти паранно, айбо він мені не поможе пройти бавку. Що мені дав? Желізний самородок? Все круто. Слухайте, желізний самородок? Я не знав, що його не такое давати. І це значить, і це може бути єдинственний метод добити желізо у Недерові. Ви, може, не знали, айбо туйка у Недерові желізося не трафлять до мак. Ви можете знайти хіба що у ладі. Піціцько. Ну ж, клад, айбо нося там не встановлює. А сяк, із цими піглінами ви можете мати желізо. Можете собі наторгувати. Ну я ще не вторгував, то що мені інтересно насправді. Кампець, я з ними виторгував ушитко золото, яке у мене було, а то було 30 дарабів, і що я мав? Я мав повний штовс чорновчака, ревучий обсидіан, желізний боганчий, шутер. Ну, круто ж, 2 зілля огнестійкості ми дали, все доста прикольно. Ну, та й 20 ниток. Ну, на одного бока є дещо добре, айбо мені сьогодні воно не вартувало тільки золота, яку я їм видавав. А видавав я їм ні в року. І мені тепер інтересно, це то просто такий низький шанс, що не дещо добре дають. Це направду, ото треба було просто знайти собі якогось другого пігліна, у котрого гонни бити туті перли. Я не розумів. І це видав дещо, що треба буде загуглувати, бо я всякі далі буду чинити, та... я швидко золото страчу. Ну, пак як у швидко золото страчу? У мене більше би і не є. Тут вже є смисл ладитися на якусь золото-копацьку експедицію. Тут і кудись требася забити буде під землю, ну не під землю, а в сись недерек та накопати золота. Так, посортуємо всяку лупину, яка у нас тут є. Ну, що ми беремо з собою у вонковий світ? Ватрачку скотичку, пісок душ, недерворчу, обсидіан, зілля огнестійкості єнно туй мож... Та обидва можете і лишити, а єнно з собою лиш забрати. І все золото найтуй буде, чорновчак заберемо, нитку, шкури, желізо, спектральні стріли. Мені теж треба буде... О, і відер, кюстякову голову, магмовий крем, світячий порох, недеркворц. Де на думці? Ну, тепер би треба у себе на газдівствові все як оформити. Треба піти до хиш,
учинити собі специфічну ладу на всякое такое пекельне, учинити собі станцію на варіння зілля. О, ендермен, а я в нього лодька з собою не є. Ми його і так задреме. Не задрався, а яся буду мати де спрятати, не дуже. Ну, попробуємо і так. Ну, наконець. Не кивайня, не кивайня, не кивайня. Я більш не буду. Ай, це було не смішно. Фух. А перла з нього не випала. Я так ризикував своїм животом, а з нього навіть перла не випала. Йой. Та де, не можешся так сильно мерегувати. А це як буде у мене перший трофей, коротше. Ну, кіть у мене туйка є стіл на забаєння, та такий туй попри нього може у мене бути і моя лабораторія. Ну, та туйка буде моя варильна підставка. Туйка у мене такою будуть рости сесі штуки. Обсталося лише придумати, де я буду воду набирати. Треба мені туйка собі вчинити ще якийсь такий оазіс. Видкіть я можу безконечно чиряти воду. Ну, учинив їм собі таку ванночку. На одного бока можете й саменькому сидіти та чилити собі у горячий день, на сонечко вигрітися, айно буду тут загоряти. Або ні, насправді тут може буде просто чиряти воду у скляночки, аби з них варити зілля. Ож не буду гет бігати туди гети воді дули, а може буде так і тільки то чинити. Но, сталося ще знайти маленько скла та вчинити баночки. Склянчані. Направду, з минулого епізода прийшло доста немало часу, бо був хворенький та не дуже бирував їм говорити. Не дуже бирував їм говорити, або і не бавив їм, бо ну що, я там знайшов був якраз тот фортрес, та не буду тепер з фортреса втікати, уби дома погаздувати, а далися туди вертати. Ні, так і нараз підемо забивати близю тих ватраків. Так і ми вчинили, ні? Ну, а тепер я не пам'ятаю, що де в мене лежить. Ага, скло. Ну, зілльоваріння – ото дуже хитра штука. Дораз укажу вам, як то фунгує на одному конкретному прикладі. Я, направду, лише ачей 2 зілля тямлю на 100%, і одно з них вам низько укажу. Набираємо 3 склянки води. Далі, тут і склянки води кладемо у сись магічний апарат. Видите, вони навіть тут наразся намалюють. Далі, треба нам сись кальян дачим заправити. Беремо ватрацьку тичку і перечинюємо її на сякий порох. Із кожної тички дається нам 2 дараби цього пороха. Замітуємо все так і нараз у варильну підставку. Видимо, ось варильна підставка зарядилася і ще один порох се обстав запасний. Тепер
нам треба сюди покласти якийсь інгредієнт, який нам треба буде у зілля. І низько я укажу вам, як варитися якое зілля огнестійкості, лиш має моцное. Треба нам одну доспілу недерворчу. Я так вижу, тільки ще не достигла ані єдна, та я ще секунду причекав, а діла вас ото буде майшиковно. Одну недерворчу кладемо як основний інгредієнт. І видите, воно почалося варити. Ми навіть тут видимо такий піцицький прогрес-бар, як воно ся унадіє. О, чули сте класний звук, і це значить, ось зілляся зварило. І ми видимо, ось наша склянка з водою перечинилася на чудне зілля без ефектів. І це гиби наша основа, базис. У шиткі другі зілля варяться вже поверх цього чудного зілля. І тепер ми беремо наш магмовий крем і кладемо в інгредієнти. Поздоровляю, ви зварили зілля огнестійкості. Видите, воно триває 3 минути. У мене сякое вже б'є, я се виторгував від піглінів за золото. Айбо, що я оповім вам, ось це може ще зліпшити. Беремо редстоуновий порох і кладемо в інгредієнти. Та-да! Паради! Тепер наше зілля триває 8 минут. Сяк воно фунгує і з другими зіллями теж. По факту, ви можете хоч яке зілля якоїсь зварити, учинити майдовготривалим, дякуючи редстоуновому порохові. І це лише така єдна дрібна деталь, яку я затямив із зілльоваріння. Може в слідуючому епізоді укажу вам іще пару інтересних всяких варінь, бо я насправді мало що тямлю. Я тямлю, може, 2-3, котрі я посправді хусну. І, як ви виділи на початку цього епізода, зілля огнестійкості насправді є дуже хосенною, тим більше, коли ви ходите через недер. Айбо усі в желізній броні я більше туди не піду, бо провірив їм на своїй шкурі, ось я ще доста слабий. Пару раз малом не умер, і то було, доста страшно. Я вмирати не хочу. Це не хардкор, або я таке не люблю. Значить, скорше всього, слідуючий епізод ми проведемо в якомусь газдованньові, будемо глядати діаманти, бо наша слідуюча ціль – ото діамантова броня. Бо без неї ми на дракона не підемо. На цьому тоді раз будемо кінчати. Красно дякую, майтеся.